Ось такі фізичні вправи щойно ми переглянули від фітнес-тренера Катерини Соги, а в студії вже раді зустрічати іншого фітнес-тренера Людмилу Олексюк, яка окрім того, що вона фітнес-тренер, вона ще й за сумісництвом дієтолог. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Отож, говоримо про фізичні навантаження і про те, як правильно харчуватися під час занять спортом. От скажіть, будь ласка, чи варто якось змінювати раціон харчування, коли людина починає займатися спортом? Чи варто їсти все те ж саме, що і до початку занять спортом? Ну, перш за все, потрібно зрозуміти, яка ціль занять спортом. Тому що, коли людина приходить і обирає той чи інший спорт, чи ті чи інші навантаження, хтось приходить набрати вагу, так, ну, вирости в масі, хтось приходить навпаки схуднути, так? І від цього залежить, знову ж таки, харчування. Ще, ну, є такий момент, коли людина просто приходить заради того, щоб тримати себе в тонусі, так? І від цього ми вже відштовхуємося, так? Потрібно брати до уваги, скільки вберемо ми там спалюємо калорії приблизно під час тренувань. Знову ж таки, чи людина ходить лише 3 рази на тиждень, чи людина ходить 5 разів на тиждень, 6 разів. Да? Тобто це все підраховується, якщо ви не хочете худнути, якщо ви не хочете набрати вагу, але ви ходите щодня, ви ці калорії, які ви спалюєте, маєте зверху, скажімо так, під'їдати фактично. Да? Якщо ж ви хочете набрати вагу, ви маєте більше споживати калорій, якщо ж ви хочете схуднути, менше. Ну, це нормальна така арифметика. Да. Якщо все-таки людина хоче схуднути, ходить на тренування, займається, чи потрібно якось своє харчування трошки змінити і, можливо, звернути увагу на менш калорійні продукти? Ну, дивіться, перш за все, потрібно звернути увагу на те, що вона їла до того, та? Тобто, що вживала ця людина. Якщо людина харчувалася правильно, тобто, я не кажу про дієти, я взагалі противник будь-яких дієт, я за правильне харчування, раціональне, здорове харчування. Якщо людина харчувалася правильно і хоче схуднути, при цьому вона не виходила за межі свого калоражу, при фізичних навантаженнях вона вже робить собі маленький дефіцит і вона буде потроху худнути. Якщо ж людина до того їла так, все підряд і починає займатися фізично, так, тобто якісь вправи виконувати, ходити там на тренування, знову ж таки, я не рекомендую в перший же місяць, от ви прийшли на тренування і відразу сідати на правильне харчування, тобто все міняти. Чому не рекомендую? Тому що для організму це стрес. Стрес уже помінялося щось в житті, організм починає скидувати вагу за рахунок калорій тих, яких він витрачає, а тут ще й стрес калоражу, ну, тобто в житті буденному. Тобто я, наприклад, стреси для організму. Так. І дуже часто, коли людина отак різко починає все міняти, дуже часто перший же місяць вона хворіє. Тобто різко падає імунітет, організм, як я кажу, це якісь простудні оголошує, звичайні захворювання, так? Так, так. Організм оголошує забастовку, йому це не подобається, він починає видумувати якісь проблеми відразу вже, можуть не тільки простудні, можуть просто повилазити якісь хвороби застійні, які колись були в цього людини, але вони до того не, ну, якби не, людина їх якби не відчувала, ходила так в стадії ремісії, а тут хопа і загострення. Це частіше. Тому я рекомендую перший місяць дати адаптуватися організму, а потім лише на другий-третій місяць потроху міняти харчування саме по собі. Да. Типове запитання від дівчат, що треба робити, коли схудну, для того, щоб схуднути. І неважливо, в якій формі дівчина, вона все одно повинна це запитати. Дівчата завжди худнуть. Да, але завжди. Чи є щось, що, ну, спільне між тими, хто скидає вагу і набирає вагу, що повинні робити і ті, ну, одна і та сама якась дія, якась чи сходити в спортзал. Чи щось з харчування, щось є спільне одне? Спільне одне є. Те, що ви сьогодні теж говорили щодо імунітету, потрібно їсти овочі, фрукти. Потрібно тобто їсти... це в будь-якому випадку не важливо, що ти хочеш набрати, скинути. Це... Я, так. Тобто спільно має бути те, що ви маєте їсти повністю раціонально. У вас мають бути і білки, і жири, і вуглеводи. Мають бути овочі і фрукти. Має бути повністю різноманітне харчування. Просто я так розумію, різні порції мають. Тим, хто хоче набрати так. вагу, йому треба більше їсти. Тим, хто хоче скинути вагу. Там співвідношення білків, жирів, вуглеводів просто трошки інше. Наприклад, та, хто, людина, хто хоче набрати вагу в м'язовий пак, то вона має більше все-таки трохи білків їсти. Якщо ви хочете схуднути, вам потрібно трохи обмежити вуглеводів, але знову ж таки не за рахунок складних вуглеводів.
на воді. Це дуже є велика проблема. Люди не розуміють, вони починають обмежувати себе в всьому, кашах, все-все-все. Ну, тобто сідають на ультрамодні дієти, коли ми їмо лише курячу грудку і овочі, а при цьому не добирають ну, нормальних, звичних калоріях, там, бобові, крупи. Це все має бути обов'язково теж в нашому рацію. Зрозуміло, якщо у людини є час, вона займається різними видами спорту. Якщо в людини немає часу, ми сьогодні заявляли таку тему, як робити, як часто потрібно робити такі невеличкі фізкульт-хвилинки для людей, у яких сидяча робота, які звикли працювати в офісах. Що б ви порадили? Як часто, яка тривалість у цих таких розминок має бути? Перш за все, ніхто не відміняв ранкову зарядку. Так, ми про це говоримо. Якщо ви не ходите нікуди, не займаєтесь, хоча б зранку там пробудити своє тіло. Якщо ви прийшли на роботу, знову ж таки, я вже казала колись теж, у вас була в ефірі, розповідала, що ми маємо рухатися хоча б кожну годину. В школі не зря 45 хвилин, а то теж. Тобто ми встаємо, а для менших діток, до речі, півгодини всього уроку, перші класи. А тому що діти взагалі такі джиги, вони бігають. Не було 45 хвилин. Це було у нас, а зараз нова реформа, нова українська школа, і уроки по 30 хвилин для дітей, а перерви 10, 15, 20. Уявляєш, класно? Я в першому класі 30 хвилин сиділа теж. Так, тобто ми маємо рухатися, хоча б ставати і розворушувати наше тіло. Це не має бути в сидячому способі. Да? Тобто, наприклад, я сиджу за комп'ютером, година пройшла, головою пошевелила і все, достатньо. Да. Тобто ця людина має обов'язково встати, має обов'язково зробити якісь справи, які повністю проженуть кров по вашому тілу. Наприклад, звичайне класичне присідання, але при цьому ще якісь там руки додати, рухи руками. Та? Тобто, щоб всі кінцівки спробувати включити всі суглоби, щоб вони м'язи розминутися в одну сторону, в іншу сторону. Тобто, це не обов'язково, я ж кажу там, хоча моя саме улюблена вправа – це бурпі. Що це таке? Знаєте, що таке? Це коли ви падаєте вниз, віджимаєтесь, підстрибуєте хлопок над головою. Ну, я розумію, що на підборах і в спідниці короткі, не дуже зручно в офісі перед іншими. Але, як мене, можливо, вам незручно, комусь сподобається. Але як мене каже чоловік, каже, якщо не зрозуміла ситуація, не знаєш, що робити, роби бурки. У будь-якій ситуації. Ну, ще іноді, до речі, називають цю вправу бьорпі, тому можуть поправляти хтось. Це взагалі прізвище людини, яка придумала цю вправу. І це англомовного походження, і вже хто як цю транскрипцію розшифровує. Розуміло. Пані Людмила, наостанок, ви нам дали багато цікавої інформації. Ми можемо зараз предположити, ну, на всякий випадок, а вдруг якісь будуть змагання в Азербайджані, ви поїдете в Азербайджан. Тому ми зараз запрошуємо вас, у нас така рубрика є «Слово дня», ми зараз будемо говорити азербайджанською разом з Наташою, тому що якщо ми будемо говорити неправильно, то хоч на двох, будемо говорити неправильно. До побачення азербайджанською звучить «гуле-гуле». «Гуле-гуле». Дуже схоже на український «гуле-гуле», але трошки із іншим присмаком. Так, наприклад, ранок. Слово ранок це буде сегер означає. Ранок, сегер. Дуже проста ситуація з назвою місяця грудень. Декабр. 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 Декабр майже як декабр, майже як десембр. Так, дуже схоже. Ну і вівторок, наприклад. Вівторок ти можеш прочитати, до речі? Я спеціально розрахував так, щоб саме тобі. Щоб мені дати цей вівторок. Так от, друзі, вибачте, можливо, носій азербайджанської мови, я прошу вибачення, але насправді я можу зробити зараз помилку, але я намагатимусь прочитати правильно. Керсенде Аксамі. Це правильно. Правильно? Це правильно. Я впевнений, це правильно. Пані Людмило, дякуємо, що ви до нас завітали.